на Франківщині є погоня. Правда, зараз там ніхто ні за ким не жнеться. Але колись, у давнину, стрічка дівчини стала рікою і зупинила татарську погоню. Люди врятувалися і осіли на цьому місці. Село так і назвали – Погоня, а річку зі стрічки – Вороною. А ось це князь Роман Мстиславович. А це половці, аж куди зайшли. На цьому місці князь із військом наздогнав і розбив половців. У честь перемоги заснував тут монастир Святого Миколая. Правда, зайди знову вештались туди-сюди і спалили монастир. Люди пізнали давно, що місце тут святе. За князя Данила Галицького Матір Божа з'явилася у погоні, щоб підтримати людей у важкий час. Монастир відбудували, та ще й звели тут церкву – Успіння Пречистої Діви Марії. У церкві була ікона Пресвятої Богородиці. Вона прославилась різними чудами. Багато людей біля неї ставали здоровими, коли щиро молились. У знак подяки залишали біля ікони різні подарунки. Такі чуда Святої Землі не залишились без уваги. Папа Пій X надав монастирському храму Успіння повний відпуск. 4 рази на рік тут через сповідь відпускаються не тільки всі гріхи, але й усі дочасні кари за них. 2 війни принесли погоні багато лиха. Після другої у монастирі поселились радянські солдати, а церкву Успіння взагалі зруйнували. А в чудотворну ікону Погонської Божої Матері навіть стріляли. Досі її рани на її правій руці. Згодом чудотворну ікону хотіли відіслати в Росію, та до рук невіруючих потрапила тільки копія. Справжня ікона зникла. Лихі часи минули, люди знову змогли відкрито молитись і ходити до церкви. То сталося років з 20 тому, і монастир в погоні знову відкрили. Тепер він називається Монастир Успіння Матері Божої, чину Святого Василія Великого. І тут сталося ще одне чудо. У Карпатах знайшлася справжня ікона Матері Божої. Її урочисто через всі села перенесли до погоні. Там вона довший час була у монастирі, а потім у церкві. Наче від тої радості ікона стала як нова, відновилась. Кожен може прийти до неї молитись. Тепер у погоні побудували ще й собор Погінської Богородиці і трапезну церкву преподобного Атанасія і мучениці Ірини. На стінах собору зібрали копії найвідоміших ікон Божої Матері з цілого світу. У жовтні в погоні відбуваються величні відправи на честь цариці Вервиці. Неважливо, де ми є, матінка Ісуса Христа завжди нас бачить і допомагає.